Валерій – студент другого курсу одного з вишів Дніпра. Хлопець каже, новими тарифами на електроенергію вкрай обурений. Уже сил нету. Мало того, что электричество подняли, а цены, цены куда катятся? Вот мое мнение, да, человеку 19 лет, я уже в шоке с этой стороны. Сезон кондиционеров, это сейчас ударит. Это сейчас ударит 100%. А если учесть еще, к примеру, заправка авто, да, цены, покупка продуктов, да, цены тоже учитываем. И это все, если все скомбиновать, я не знаю, как люди вообще выживают с минималкой. З Валерієм згодна і пані Юлія. Вона працює бухгалтером, ділиться. Нові тарифи вдарять по гаманцю. Ну, не дуже добре для нашого населення підняття. Бо зараз всі прибори, все електроприбори. Так що погано. Кабінет міністрів ухвалив рішення про підняття тарифів на електрику для споживачів. Ціна зросла з 2,64 до 4,32 кВт за годину. Змінилися цифри в платіжках і за нічне споживання. Новий тариф діє з 1 червня 2024 до 30 квітня 2025. Таке рішення прийняли через дефіцит електроенергії, який стався внаслідок російських ракетних ударів. Підвищення тарифу – це складний, але необхідний крок. Мета – не залишитись без світла, втримати систему. Нас чекає масштабна реконструкція, яка потребує величезних сил і коштів. Весь цей час триває ремонтна копання на об'єктах генерації, розподілу та передачі. Також фахівці зазначають, попередній тариф на електроенергію покривав лише третину реальної вартості. Тож, щоб обладнання безперервно працювало, запровадили нові ціни. Тобто на сьогодні ми маємо дефіцит генеруючої потужності, маємо ремонтну кампанію, яку потрібно дуже швидко виконати і дуже комплексно. Це питання навіть нестандартних рішень, є ураження також електромереж, систем передачі електричної енергії. У міністерстві підрахували, що місячна платіжка зросте на 285 гривень. Для тих людей, які не в змозі платити за новими тарифами, рекомендують оформити субсидії. У пенсійному фонді пояснюють, тим, хто отримав її раніше, звертатися до установи не потрібно. А для тих, хто планує, пояснюють, як це робити. Ну, перш за все, якщо вони йдуть особисто, вони несуть з собою паспорт або документ, який посвідчує особу, тобто це може бути посвідка на постійне місце проживання, ну, або будь-який інший документ. І в пенсійному фонді ЦНАПі або територіальній громаді заповнять заяву та декларацію, і таким чином піде процес призначення субсидії. У пенсійному фонді додають, подати документи для оформлення субсидій можна дистанційно, надіслати заповнену декларацію або на пошту, або інтернетом. Розглядання займе приблизно 30 днів. Данило Ніколаєнко, Данила Варава, Ілля Кононов, Open News, телеканал відкритий.